За вікном похмуро і сіро, а у шанувальників ведичної культури світло і сонячно. Точніше, місячно, адже щойно вони відзначили свято золотого повного місяця. Гаура Пурніма – свято, присвячене надзвичайній особистості. Шрі Чайтан'ї називають «золотою аватарою», адже він був надзвичайно вродливий, а його шкіра – золотистого кольору. Десь із 500 років тому він прийшов на землю, аби дати божественну любов усім людям, хто її жадає. А хто здобуває її без допомоги індійських богів, просто приходять послухати пісні, помилуватися танцями та посмакувати ведичні солодощі. Танці, співи про щастя і гармонію та, звісно, смачні вегетаріанські ласощі. Ведичний весняний фестиваль Гаура Пурніма дозволив зануритися у казковий світ яскравих барв і традицій Індії усім бажаючим. Гаура Пурніма на санскриті – це золотий повний місяць. У цей день, за повір'ям ведичної традиції, народився святий Гауранга. Гаура Пурніма знаменує для кришнаїтів прихід нового року за індуїстським місячним календарем. Це свято подібно до Різдва у християнстві та до того ж співпадає з Холі, славнозвісним весняним фестивалем Фарб. З кінця 20 століття Гаура Пурніму святкують на всіх континентах. У Дніпропетровську ось як 20-й рік поспіль. Обычно ведическая община Дніпропетровская этот праздник выносит за пределы храма, чтобы больше горожан могли прийти и принять участие, посмотреть. И здесь много таких понятных вещей, эстетически, культурно понятных каждому. Танцы индийские, духовные песни и на русском языке, и на бенгали традиционном. Спектакли, какие-то еще выступления, вот роспись по телу, ведический макияж, мехенди, вот вегетарианское угощение. В Индии считается, что хороший тон, когда какие-то мероприятия, они должны заканчиваться раздачей еды. Смысл любого духовного праздника – просто вспомнить о Боге, то есть у каждого свой вкус общения с Богом, то есть каждый вспомнит о своем, и дать какое-то представление о культуре. И об индийской, и уже можно смело сказать, что это стало частью и украинской культуры. То есть есть даже уже духовные песни вайшнавські на українському язикі. На килим до мальовничого заквітченого вівтаря підійти має змогу кожен охочий. Клонитися Богу, помедитувати та просто замислитися про вічне. На алтарі дві фігурки – це, собственно, іменинник, виновник торжества Гаура, і його ближайший спутник Нітай. Это они вдвоем ходили по всей Индии, играли на музыкальных инструментах, пели. Они были и знатоками вед, но их учение даже для простых людей. У нас очень много друзей в разных конфессиях, и с уважением смотрим, как люди служат одному і тому же Богу, просто немножко на різних язиках, немножко в різних умонастроєннях. Багато людей в Україні живуть у постійному стресі, тривозі та напруженості. Тому такий подарунок від послідовників давньої культури мешканця міста зараз допоможе, якщо не забути про нагаразди, то хоча б налаштуватися на позитивний лад, певні організатори. Магічні індійські танці у цій справі – найкращі ліки. Самое сложное в индийских танцах – это в том, что нужно повторять одно и то же очень-очень много раз. Причем это нужно делать в нескольких скоростях. Начиная с первой скорости – это самая сложная скорость, там, где мы отрабатываем саму постановку, саму технику. И вторая, третья, когда уже сама постановка отработана, нам намного проще. Нужно всегда бороться со своим умом, успокаивать его, просить его, чтобы он нам все-таки помогал, останавливался немножко и сосредоточился. Сосредоточиться очень-очень сложно. В век Кали-Юги это практически нереально. А именно индийские танцы, они своим ритмом, тот, который они задают, они нам помогают немножечко приостановиться. Сукні та їхній орнамент – важливий елемент індійського танцю. Окрім естетичної функції, вони також розповідають про стиль танцю. Костюм шьется с обычного сари. Декорирован он в зависимости от стиля, разный орнамент рисунка может быть. Если в стиле
стиле Бхаратнатьям используется больше золота по орнаменту, то в стиле Одисси, тот, который я сейчас представляю, здесь больше вот такой вот елкообразного рисунка, всяких деталей. Важко не звернути увагу і на цікаві червоні риски, намальовані на руках і ногах індійських дів. Вони також мають свою історію. Це дуже важливий елемент танцовщиці. Зараз, в наше время, ми просто подчеркиваем, обращая внимание на кончики пальцев, так как все мудрые, они имеют особое значение, и чтобы их четко можно было разглядеть, мы подводим пальчики и просто привлекаем таким образом к ним внимание. Но в древности использовалась специальная хна, она охлаждала наше тело, так как в Индии очень жарко, и танцовщица наносила эту краску на кончики пальцев, и ей можно было танцевать и при этом не перегреваться. Патака, трипатака, артха патака, картари мукага, маюра, артха чандраща, араля, шукатунда, муштища, шикара, капита, хамса пакша, доля хаста, катака муха. Одна з головних ідей, що несуть в собі як танці, так і будь-яка інша складова індійських традицій в цілому – це обмін світлою енергетикою, що її послідовникам вдається накопити завдяки власній аскезі та духовним практикам. І дійсно, атмосфера фестивалю дозволяє відчути цей унікальний енергетичний обмін повною мірою, як на власні очі та вуха, так і душею.